іслам як релігія асоціюється з чимось таким жорстоким. От давайте пояснимо різницю між мусульманами, що мусульмани такі ж самі люди і можуть бути різними. Іслам як релігія, вони взагалі, якщо ми беремо етимологію цього слова, це від слова салям. Салам алейкум. Мир вам. Іслам в основі своїй – це миролюбива релігія. Іслам в широкому смислі цього слова – це, в принципі, релігія всіх пророків і посланців, і пророка Ісуса, мир йому, якого ми визнаємо і любимо. І ми визнаємо всіх біблійських пророків. Тому ми вважаємо, що всі пророки були мусульманами, тобто покірними Богові. І немає такого, що іслам – це якась жорстока релігія. Просто в ісламі немає цього. Коли тебе вдарили, підстав іншу щоку. Є принцип справедливості. Але іслам закликає пробачити, пробачення краще. Це дух ісламу.